Сервери німецьких МЗС та Міноборони атакували російські хакери. За даними видання «Шпігель», хакерська група, яку пов'язують із Кремлем, упровадила шкідливе програмне забезпечення на урядових комп'ютерах і змогла викрасти дані. Сліди атаки виявили кілька місяців тому, вона могла тривати цілий рік. Аналітики припускають, що атака на німецькі держсайти могла бути частиною масштабнішого кібернападу на країни Євросоюзу.